Тут побили людей тяжко, люди каліки. І розганяють силовим методом Майдан, а він про курей по яйцях говорить. Розумієте? Про якісь 69-го року, якісь там кризи економічні, ще щось. І ліпить годину. Просто я не розумію, де він, що він. Так, він боягуз, це точно. А ми не боягузи, ми не раби. Ми слухаємо гарну українську музику. Вітаємо, Юлія Лорд! Думайте, делайте что-то там, а потом идите. Только дайте всем знать, а потом идите. Гарно вийшло, як з цього. Ну, слушай. Слава Україні! Привіт, мої прекрасні герої! Добрий вечір, найкращі, прекрасні люди! Знаєте, те, що народилося тут, на Майдані, я думаю, здатне розбити будь-які погані сценарії. Я щаслива, я горда, те, що я живу в один час з такими прекрасними людьми, як ви. Я щаслива бачити, що є багато людей, які готові простягнути один одному руку допомоги. Поїхали грітися. Радше, допомогай, будь ласка. Ігорю найде клік. Оце прорив вже. Перевірте ще раз. Це єдине була загвоздка, що у нас топливо закінчилося. Все, тепер вже ніякої. Все пішло, дякую. Нормально, якщо не треба. Монітор гітаристу плейбек. У нас тут якісь лаги, баги, все таке, з трансляцією проблеми. Зараз я на декілька хвилин відрублюся, спробую все перезавантажу, можливо, налаштую все. Дякую за розуміння.